Особливо готувалася та за півроку збирала документи для вступу, але вже в Польщу і абітурієнтка Дарина. Я почала готуватися з сентября, ми почали збирати вже десь зимою всі документи, батьківські всі дані. Думаю, що бумажок 30. У мене така от стопочка була. Але найбільше проблем з початком пандемії майбутні студенти мають із отриманням візи, розповідає директор з розвитку Українсько-Польського центру освіти Іван Капелюшник. Коли стався коронавірус, візові центри не подовжили період видачі віз. Навіть були ситуації, коли візові центри просто закривалися через карантин на 2-3 тижні, коли до карантину студент за 5 днів не то йому не давалося там були випадки, коли студенти місяць або більше чекали на відповідь. Тому неважливо, куди ви вступаєте, до Німеччини, Польщі чи будь-якої іншої країни. Експерти запевняють, це процес не швидкий. А ковід бюрократичні процедури ще подовшив, тож готуватися майбутнім студентам та їх батькам варто мінімум за рік.